0-0. Сьома партія. Ні. Шоста. 5-1. Ігор і Ваня ведуть. Один нуль. Аут. Один. Два. Фу. Мошка. 2-2. Аут. 2-2. Футболку більше треба купити. Так, 3XL. 3XL. Може L3X. Типа супер вузька і дуже довга. Так, це було 2-2. 3-2. Йо-ма-йо. 3-3. Та дирку не про 3. Пердец. Хорош, играй. Куда? 4-3. Аут. 4-4, нема нікого в квартирі. 5-4. Ух ти ж, йо, аут. 5-5, будуть грати по 5. Ай, влучно. 6-5. Давай, Вітя, подавай. Поле, молодець. 7-5. Аут. 8-5. Вау! 6-8. Ах, майже. 7-8. Камбек, як би сказав Семенович. На тобі. 9-7. Вісім, дев'ять. Єсть. 9-9. Ай-яй-яй. 10-9. Вітя, я не всіх сказати. 10-10. Вітя, приймай. 11-10. Два, один. Ну, 12-11 було. 2-4. Добре. Куда ж ти його? 13-14.
Аут. Вот.